Тим часом на передовій сьогодні було вже 6 ворожих атак. З мінометів противник бив по Водяному і Гнутовому, а з гранатометів і кулеметів гатив біля Світлодарська і Павлополя. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. На щастя, втрат і поранених серед наших бійців немає. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.